Ранок вдома триває, і ми завжди отримуємо небайке задоволення, радуючи вас добрими новинами. Минулого тижня президентка Швейцарії заявила, що її країна надасть Україні 1 мільярд 700 мільйонів доларів допомоги в період з 2025 року до 2028. Вона сказала так, цитую, «Швейцарія вважає за потрібне сфокусуватися на відбудові України, адже це має стратегічне значення для стабільності континенту». Про допомогу, яку Швейцарія вже надає українцям, що знайшли тимчасовий прихисток у цій країні, наступний сюжет. Наталія родом з Івано-Франківщини. До повномасштабного вторгнення займалася дизайном готелів та ресторанів по всій Україні. Проте через російську агресію довелося усе покинути. Я вдова, і в мене тільки дитина і мама, і ми виїхали просто до Польщі. А так сталося, що батькові родичі, вони в Швейцарії. Ми поїхали до Австрії, вони нас з Австрії забрали у Швейцарію. Ми навіть не думали, не гадали про Швейцарію. Зараз у Швейцарії проживає орієнтовно 65 тисяч українців. Статус «С», саме його отримують наші переселенці, дає можливість вільно перебувати в країні, навчатися, працевлаштовуватися та отримувати медичний захист. Його продовжено на даний момент до березня наступного року, 25-го року. Зазвичай рішення про продовження схвалюють десь в жовтні-листопаді. Якщо люди перебувають у статусі «С» більше 5 років, вони отримують статус «Б». Це найпростіший статус проживання, який надається вже сталого проживання. І він також буде наданий на один рік. Тобто «С» подовжується кожного року протягом 5 років, потенційно. Швейцарія намагається забезпечити новоприбулих усім необхідним. Поки українці не працевлаштовані, їм допомагають фінансово. Влада покриває медичне страхування, плюс виплачують певну суму на побутові потреби. В залежності від кантону, то 360 до 500 франків. І це люди отримують як виплати на картку. Щодо страховки, там вона дуже дорога, це більше 300. На початку повномасштабного вторгнення багато місцевих жителів прийняли до себе українців. І вже ті люди, які брали на себе зобов'язання, вони мали право податися на відшкодування своїх видатків, своїх складностей, так скажемо, до держави. І тоді держава могла виплатити певну суму людям, які прийняли до себе українців. Зараз кількість українців, що проживають у гостьових родинах, невелика. Багатьох переселенців селять у тимчасове житло. Згодом знаходять постійне місце проживання у гуртожитках чи квартирах. Спеціальна служба сама направляє туди, де є вільне місце. На житло також залежить від кантону. Там, я знаю, наприклад, у Цюриху давали на двох осіб між 900 та 1000 франків. Це дві дорослі особи, на дітей там щось трошки інше. Ну, приблизно, скажімо, грубо говоря, по всій країні 500-600 франків на дорослу людину. Наталія осіла в місті Хур, це у кантоні Граубюнден. Її з сім'єю спочатку поселили в одну з соціальних квартир. Ми одразу попали у квартиру, де жили, в квартирі ще жили дві сім'ї. Самому орендувати житло в Швейцарії досить складно, ціни високі. До того ж, вільних помешкань катастрофічно не вистачає. Свою квартиру Наталія шукала не один місяць. Тому що ти пишеш, ти ходиш, а тобі тільки пишуть відмови. Ну, якщо постаратися, ну я вам скажу, ми знайшли. Я шукала, я зараз вам точно скажу, я шукала 8 місяців. Швейцарія намагається інтегрувати українців. Дітей приймають до школи, а для дорослих діють безкоштовні мовні курси. Німецька, французька, італійська та романшська – це усе офіційні мови в Швейцарії. Наталія проживає у німецькомовному регіоні. Є різні школи. Там, де я була, там у нас дуже інтенсивно. У нас за місяць вчили один рівень. В других ще 3 місяці на школах.
Тут не вчать, як у нас А, Б, В, Г, Д. Тут зразу починається, відкривається книжка. І у тій книжці зразу, щоб ви розуміли, цілі речення. І ти починаєш, ти не А, Б, В, Г, Д, ти зразу починаєш вчити інтенсивну німецьку мову. Крім того, на мовних курсах часто викладачі розповідають, як усе влаштовано в країні. Різні я рівні проходила, так? І на різних рівнях в мене різні були вже вчителі. На одному рівні був дуже хороший вчитель. Марко, він нас розказував про культуру Швейцарії, які традиції, які є свята. Він нам відео включав до цього. Він навіть розказував, які блюда, які вони, і нас питався, які наші блюда. Загалом, наразі у Швейцарії офіційно працевлаштовані приблизно 15% українських переселенців. За 2024 рік влада хоче збільшити цю кількість до 40%. Більше всього працюють в сфері послуг, не тільки ресторани, також прибиральники, також на кухні, тобто безпосередньо з готовкою вони миють посуд, чи якісь там кур'єрські функції виконують. Галузь послуг. Також в галузі планування, консультації та інформатики. Наталія майже одразу по приїзду до Швейцарії працевлаштувалася. Зараз вона менеджерка у міжнародній торговельній фірмі. Я зробила резюме, і ви не повірите, війшла в суботу, у мене щасливе число 13. Я зробила 13 резюме, і я пройшлася по 13 фірмах. І мене взяли в Джокс. У Швейцарії проживає багато іммігрантів. Проте усі вони впевнені в завтрашньому дні люди, каже Наталія. Можливо, через це у Швейцарії ніхто і нікуди не поспішає. А ще ніколи не порушують правила та звичаї. Якщо прищепку треба прищепити тут, не вище, не нижче, то вони прищеплять, щоб розуміли. Вони дуже дотримуються правил. Швейцарці довго придивляються до нових людей. Проте якщо розуміють, що до них ставляться щиро, з відкритим серцем та душею, тоді радо відчиняють двері свого дому. Наталія дружить з місцевою сім'єю вже майже 2 роки. І за цей час вони стали близькими людьми.